Бойовики ЛНР турбуються про відродження духовності населення, зокрема жіночого. Патрулі терористів пообіцяли арештовувати усіх дівчат та жінок, яких побачать у кафе чи нічному клубі. В інтернеті навіть з'явилося відеозвернення. Командир батальйону «Призрак» та, вочевидь, за сумісництвом колишній актор Олексій Мозговий, виступаючи перед місцевими мешканцями, заявляє, що жінка має сидіти вдома і вишивати хрестиком. В усіх відвідувачках кафе бойовик вбачає проституток. На питання, що з ними робити, колега командира, який сидів поруч, запропонував, цитую, всіх гвалтувати. І з чим Мозговий погодився. Принципи такої поведінки бойовики підкріпили закликом «Ви ж русські, время вспомнить о вашій духовності». Для нас повернутися по городу по одному, по другому. Всі кабаки забиті жінським населенням. Всі ночні клуби. Тобто у нас що? Жінське населення сплошна проституція чи що? Насилувати всіх треба. Ну и есть доля правды в этом. Хочешь остаться честной и преданной своему мужу, сиди дома.